Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. 23-та година в Києві. Час новин у марафоні. Для вас, нагадаю, працюють команди «Фактів», «ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. І про загрозу... Про загрозу ворожих ударних безпілотників з півдня повідомляють повітряні сили, тож будьте уважні до оголошення тривог. 80 бойових зіткнень від початку доби до 16-ї години відбулися на різних ділянках фронту, про це повідомляє Генштаб. Найбільше ворожих атак понад третину нарахували на Лиманському та Покровському напрямках. Там наші воїни зупинили 14 і 13 штурмів. Відповідно, ще 10 зіткнень сталося на турецькому напрямку. 8 разів безуспішно росіяни намагалися пробити наш захист біля Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки, що на Курахівському напрямку. Крім цього, у ці хвилини ще триває 2 боєзіткнення на Харківщині. А навколо Вугледара цілодобово точаться ворожі бої. Росіяни перекинули сюди додаткові сили. Вони намагаються повністю оточити місто і витіснити наших оборонців звідти. Паралельно окупанти штурмують і сусідній напрямок – Курахівський. Хочуть перерізати логістику до Вугледара. Закидають наших захисників авіабомбами, артилерією та FPV-дронами. Воїнам дуже потрібні безпілотники і РЕБ-системи, тому вони просять доєднатися до збору. Якщо ворогу вдасться захопити Вугледар, йому відкриється пряма дорога на Курахове, а далі – на Дніпропетровщину. З Курахово-Вугледарського напрямку репортаж Олега Корнієнка. Розбиті, випалені і просто стерті з мапи країни. Населені пункти на Донеччині, куди ступила нога окупантів, всі мають один вигляд. Саме ж поле бою у суцільних вирвах, усіяне трупами і технікою. Але ворог – все одно лізе. Вони часто бувають, техніка навіть копається, роблять собі як бліндажі. І дуже за цим часто спостерігаємо. Постійно в підбиту техніку забігають і там накопичуються. Використовують собі як тим, можна сказати, як бліндаж. Кладемо туди теж стараємося міни, щоб в случаї якоїсь зміни вони могли не переміщуватися більше туди. Тут і російські танки, і бойові машини різних модифікацій від старих радянських до сучасних. Її палять, а росіяни нову щодня пускають. Кількість знищеної техніки тут вимірюється сотнями. І щодня цифра змінюється. Так як скоро вже погодні умови будуть не ті, і ще є змога використовувати, так сказати, масштабну техніку, там, ну, типу, легко броньовану, броньовану. І максимально хочу досягти якби успіху в цьому напрямку, щоб вже в подальшому закріплятися і розвивати свій хід штурмових дій і всього решта. Це Курахово-Вугледарський напрямок з висоти пташиного лету. За ворогом спостерігають бійці 3-го десантно-штурмового батальйону «Фенікс» 79-ї бригади. І тут неабияк допомагають дрони. Зараз ми будемо спостерігати, як наш грузчик буде відпрацьовувати по танчику, який був пошкоджений, але ще не знищений. Танк весь добряче обварений, і там можуть ховатися росіяни. Влучити скидом, коли вітер великий – непроста справа. Перший скид лягає поряд, інший – в ціль. А ось росіяни пересуваються розбитим селом. Та одразу ліквідовувати їх наші військові не поспішають. Ворог може привести на точку скупчення. Малими групами піхоти стараються продвинутися через наш передній край, через позиції, десь пройти. Наносимо ураження з FPV-дронів, артилерії. Ось до цих окупантів вже летить український дрон. Вони, навіть не ховаючись, зухвало намагаються підійти до нашої піхоти. Пані може відпрацьовувати. Півішка, мабуть, так? Півістки. Часто. А тут вже мчить ворожа техніка. Щоправда, поки що бійці фіксують одну машину і спостерігають. Росіяни постійно змінюють тактику і часто влаштовують так звані фальш-штурми. А в цей момент якось десь там з другого напрямку, допустим, піхота малими групами пробує там через населений пункт просочитися. Кому поки техніка десь їде, понятно, всі там вважають, що там всі коптери наші там всі туди, вся артилерія туди, всі засоби туди, але якби воно, ну,
не завжди так, то ж виявляємо все одне. Знімати нам доводиться весь час в укритті. Над землею літають каби, артснаряди. Росіяни прицільно розбивають сусідній вугледар і паралельно запускають рої дронів, аби зупинити логістику і підкріплення. Дуже зараз, тим паче, як змикається вороже кільце, то більше їх стає. Але ми намагаємось попереджувати наші підрозділи і працювати на упередження. Війна технічних можливостей, але без піхоти, яка перша приймає бій, неможливо. І саме дрони та майстерність пілотів нині рятують їхнє життя. І чим більше коптерів у небі, тим менше ворог зможе зробити кроків на нашій землі. Я так розумію, це ми працюємо. Олег Корнієнко, Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини. Ми ж вам нагадуємо про унікальну ініціативу «Друзі ДШВ». Це спеціальний проєкт медіахолдингу «Starlight Media» та десантно-штурмових військ, до якого долучилися відомі співаки, актори, спортсмени та ведучі. У своїх ефірах канали ICTV та СТБ продовжують розповідати про подвиги та фронтові будні воїнів, професії у ДШВ та вишкіл десантників, щоб українці знали своїх героїв-сучасників, щоб суспільство бачило і чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну. Підтримати десантників можна кожен із вас своїм донатом на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куті екрану ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій би ви хотіли допомогти своїм внеском, і зісканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Як кажуть у ДШВ, ніхто крім нас. Дональд Трамп заявив про хороші стосунки з Володимиром Зеленським і сказав, що український президент йому подобається. Про це американський політик заявив в інтерв'ю «Вашингтон-Пост». Колишній лідер США та кандидат у президенти каже, що добре ставиться до українського лідера. І в цьому контексті він згадав дії Зеленського під час скандалу з можливим імпічментом Трампу в 2019 році. Нагадаю, тоді Дональд Трамп у телефонній розмові з українським президентом просив його поновити розслідування щодо компанії «Бурісма», з якою був пов'язаний син Джо Байдена, конкурента на виборах 2020 року. З огляду на це, Трампу хотіли оголосити імпічмент, але Зеленський не підтвердив тиск з боку очільника Білого Дому. Тепер же Трамп особливо наголосив на тих подіях. Кризові переговори щодо ситуації на Близькому Сході проведуть сьогодні онлайн міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Організувати зустріч вирішили після ліквідації Ізраїлем лідера угруповання Хезболла Хасана Насрали та інших керівників, а також після повітряних ударів ізраїльтян по Лівану. Захід занепокоєний можливістю посилення конфлікту в регіоні. Сполучені Штати розгорнули там додаткові військові сили, щоб в разі потреби захистити Ізраїль, повідомив Білий Дім. Водночас американський президент Джо Байден застеріг, що повномасштабної війни слід уникнути. Втім, Wall Street Journal пише, що нинішні обмежені рейди ізраїльських спецпризначенців на ліванській території можуть бути збором розвідданих перед масштабним наземним вторгненням, і воно може розпочатися вже цього тижня. Усміхненим і добрим військовослужбовця і медійника Станіслава Житницького на псевдоскат запам'ятають рідні та друзі. 32-річний розвідник окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького минулого тижня під час бойового виходу загинув на фронті. Станіслав з початку повномасштабної війни став на захист Київщини, далі воював на сході країни. До війська Станіслав створював розважальні програми на телеканалах СТБ, «Новий» та «Україна». Більше про героя у нашому наступному матеріалі. На екрані буде номер банківської карти, за якою ви зможете допомогти малому сину та дружині загиблого. Київ – лісове кладовище. Кілька сотень людей схиляють голови та стають на коліна. Станіслав Житницький повертається додому. Повертається на всіх. З чорно-білого портрету усміхається Стасік, як його ніжно називають рідні, і Скат, як кличуть його побратими. Боєць, медійник, батько, син, чоловік, брат та просто добрий друг. У нього було велике серце українця.
розумієте, серце патріота. Йому треба було завжди бути першим. Він був веселою та цілеспрямованою людиною, згадує батько і водночас побратим Станіслава, з яким разом служили в одному батальйоні. Його всі любили в часті, всі. Всі їм пишалися, він всіх кавою мог пригостити, зайти. Ну, а за мною він завжди боровся. Він з дитинства, коли маленький був, він мені сідав на руку і питався її, значить, зламати. Я його ростив самураєм. У нас є така легенда, що ми в прошлому житті були японцями-самураями. Саме тому, каже, син любив айкідо та азіатську культуру, та був дуже різностороннім. Цікавився репом, працював охоронцем, вчився на перекладача, медбрата та навіть перукаря. Він мені зробив стрижку і ми поняли, що він зовсім не парикмахер. Врешті знайшов себе на телебаченні. 17-го року працював у команді нового каналу та СТБ як головний адміністратор і лінійний продюсер. І хоч Станіслава ви не побачите у кадрі у програмах «Супермама», «Супербабуся», «Детектор брехні» та «Ревізор», проте саме він доклав чимало зусиль до їх створення. Стас був в авангарді команди, він їздив у відрядження і підтримував групу і ведучих у найскладніших умовах, коли було важко. Те саме він і зробив із початком вторгнення. Він пішов вперед. У 22-му Станіслав одразу ж пішов в тероборону. Далі була служба в муніципальній обороні столиці, та довго там не затримався, бо ж війна була вже не під Києвом. Міг не йти служити бронь. Ну, а потім він якби слукавив таке. Каже, що мені теж прийшла повістка. За повістку неправда була? Ні, це була неправда. Він пішов сам, тільки я пішов, він одразу ж за мною пішов служити. Кого не запитай, Стас – душа компанії. Чи то у війську, чи то на знімальному майданчику, чи у сім'ї. До істерики просто. Ну, він вмів іменно попасти в момент і правильно пожартувати, що просто розрядити обстановку. Він людина позитив. У нього найкрасивіша в світі чоловіча посмішка з ямочками. Він завжди був усміхнений, він завжди сміявся і завжди смішив усіх. Від того, кажуть друзі і рідні, сльози від утрати ще гіркіші. Краще з кращим віддають своє життя заради того, що ми мали мирне небо над головою. Слава Україні! Слава! Отець відспіває Станіслава та скаже, герої таки вмирають. Герої вмирають. Це ті люди, які віддають свої тіла за спасіння роду людського. Бо ми жили в добрі. І тому наші воїни боронять свою землю, віддаючи найдорожче, що в них є. Віддають життя. У війську Скат спершу був на штабній посаді та завжди рвався у бій, каже його командир. Постійно казав, типу, треба кудись пойти подвіжувати. Йому було інтересно, йому дуже хотілося, ну, типу, йому сидіти на місці дуже не нравилось. Так Станіслав і став командиром взводу розвідки. Він, ну, дійсно толковий командир, який вмів управляти людьми і вмів дослухатися до людей. Це дуже важливо, особливо в сучасній війні. Скат загинув 24 вересня. Командир згадує, як перед виходом на своє останнє завдання Станіслав, як завжди, жартував і підтримував побратимів. Він розумів, що йде, ну, працювати, це буде важко, але от всіляко бадьорив хлопців, проводив прочісування лісу. На жаль, натрапили на засідку. Ну, опять же, вертаємось до основної проблеми Збройних сил. Це недостатня кількість техніки в підрозділах. Дуже довга була евакуація, тому просто не змогли витягнути. У Станіслава залишився малолітній син, дружина, сестра та батьки. Ви можете підтримати родину фінансово за номером карти, що бачите на екрані. Він віддав все, що міг віддати. І дуже багато врятував хлопців. Він, ну, гідний звання героя. Він справжній чоловік, справжній солдат. Я дуже їм пишався. Дуже пишався. І він, мабуть, лучше мене. Лучше, моложе, красивіший. І він завжди таким останеться. Вічна пам'ять усім захисникам і захисницям на щиті. Аліна Матвійчук та Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Служба безпеки України затримала шпигуна, який розвідував пункти постійної дислокації та бойові позиції підрозділів повітряної оборони на Черкащині, зокрема зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних станцій та мобільно-вогневої групи українських військ. Російська ФСБ дистанційно завербувала 45-річного безробітного жителя Черкас, який шукав заробітки у телеграм-каналах. Контррозвідники СБУ затримали його на гарячому, коли він проводив розвідку поблизу військового об'єкта. Підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Він об'їжджав територію регіону та приховано фіксував локації українських захисників. Також вивідував під виглядом побутових розмов потрібну інформацію у своїх знайомих. Одержану інформацію та дані він наносив на Google карти і в подальшому разом із фото надсилав російському куратору. Пилова буря суне на Україну, зокрема через збільшення швидкості вітру. Значна кількість пилу з Каспію наближається до східних та північних областей, повідомили в Укргідрометцентрі. Високою буде концентрація пилу і на Полтавщині та Дніпропетровщині. Крім пилової бурі, в Україні шириться дим від масштабних лісових пожеж у Росії. Фахівці прогнозують, що така ситуація із забруднення повітря утримується попередньо до п'ятниці. Тоді в Україні зміниться напрям вітру на південний та західний. Пил потраплятиме до нас хвилями, тобто поліпшення чергуватиметься із погіршенням. Що ж, на цьому поки що все. Наступний наш випуск за 15 хвилин, а марафон триває.